Обіцяли роботу із зарплатнею до 7 тисяч доларів, а насправді відправляли в рабство. Під час спецоперації в київському аеропорту поліція затримала чоловіків, які вивозили дівчат за кордон. Як працювала схема, розкаже Олена Близнякова. На цих кадрах, які виклала Національна поліція, дівчина проходить митний контроль. Рейс на Кіпр. Красиві, молоді дівчата. Ви не знаєте того? Ні, познайомилися. Я на Кіпрі не перший раз. Затриманих у міжнародному аеропорту Київ двоє. Обоє – 27-річні кияни. Намагалися відправити до Лімасолу двох дівчат-українок. А вже по прибуттю на Кіпр дівчат би віддали працювати у борделі. Кажуть, поїздку їм оплачували. Ми проплачували поїздку. Ви? Да. Чому? Тому що ви галантні мальчики. Був задержаний по підозрінню в торговлі людьми. Попросили привести в кімнату досмотру, одягли наручники, все в рамках законодавства. У поліції кажуть, хлопці цей бізнес організували разом з іноземцями. Спеціально шукали дівчат віком від 18 до 25 років. Обіцяли їм зарплату до 7 тисяч доларів. За кожну працівницю платили близько 3 тисяч доларів. По прильоту дівчат забирали паспорти. Ну, сказав, що общий долг – це 2 тисячі євро, які ми повинні будемо відробити. Роботи там по 50 євро час. І 100 євро час. Ну, дополнительно я сказав, що забираєте собі, працюєте в парі. Вот, сказали, що паспорти повинні у нас забратися будуть рівно до того моменту, поки ми не відробуємо довг. Тепер же поліція шукає спільників затриманих та інших постраждалих. Проводяться додаткові заходи, спрямовані на встановлення іноземців, причетних до даної злочинної схеми, а також інших потерпілих, які могли бути відправлені раніше вищевказаними особами, та які можуть нам висвітлити деякі нові факти. У помешканнях затриманих киян провели обшуки. Хлопцям за торгівлю людьми загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Олена Близнякова, новини на Першому.